Доброго ранку, планета. Я починаю свій ранок з нової книжки. Ось вона, Доця, Горіха зерня. Так багато про неї класного, хорошого чула, що зранку не витримала і взяла її до рук. Мені здається, що саме через те, що я постійно хапаю за різні книги, такий у мене книжковий розсинхрон. Але про це поговоримо потім, поки я читатиму. Ось так. До речі, я не знаю, хто, а я обожнюю ранками неспішно щось почитати. Деколи прямо в ліжку. Whiskey на Total Black. Татар Брейк. Я ж вам ще, мабуть, не показувала. От гляньте, ця голубка сидить у нас на балконі. Ну, вже не сидить. Не просто так. Тут. Бачите? Її малючок. Ми ж переїхали на нове орендоване житло і тільки за декілька днів побачили, що у нас тут такий сюрприз. Насправді кажуть, що голуби в квартирі не дуже, ну точніше на балконі не дуже окей, тому що вони розносчики різних інфекцій, дуже все засирають. Але ми вирішили їх не виселяти, тому що ну, вони тут були першими по факту. Тому дочекаємось, коли вилупиться малеча, трошки підросте і тоді вже скажемо їм, камон, ідіть звідси. Продовжую читати до цього Горіха зерня, і в мене от яке питання. Отут, до прикладу, фраза про те, що доця, йди до людей, завжди, коли важко, йди до людей, люди поможуть, казала мама. Це у нас сторінка яка? 88. А на початку книжки... Мама ж мусила бути, правда? Але в нашому домі про неї не говорили. На всі питання тато відмовчувався, тільки раз прохопився, що звали її Марія, і померла вона молодою. То ну як ж це ж так? Ну. А загалом книга, ну це бачите, я влапала такий нюанс, а загалом книжка така нічого, цікава. Охрана отмена. В наступному, буквально, в наступному рядку. Стоп, а звідки взялося? Це мама сказала. Не залишилось у мене таких спогадів. Видно, з фільму якогось підтягнулося, чи з книги. Ну, все, мінус мені за уважність. Продовжую читати далі. Якщо ви хочете спитати, що це за меджик, як це працює, то в мене є ось такий от пульт. І, власне, з допомогою цього пульта я і роблю це чудо. У мене було звичайне кільцеве світло, але вже послання на Аліекспрес його купила. А от Дмитро, хвала карантину, зробив мені пультик. Тепер я можу сама, не вставаючи з крісла, робити собі різні варіанти яскравості. От. Зовсім не яскравий, максимально яскравий. Регулювати, як мені треба, в різний діапазон. Ну, просто бавитись. Це тим, чим я займалася останнім часом. Ось така прикольна штука, ось такий прикольний пультик. Коротше, класно, що карантин, бачите. Мінус, правда, що ніяк не можу заставити себе читати, бо серйозно сижу, клацаю ці режими. Ось так. Прикольно, правда? До речі, послання на цю лампу на Аліекспресі я вам залишу, а от на рахунок пультика, то це до мого мужа. Це він у мене, у мами інженер, і робить такі чудеса. Я до вас ненадовго з реально повинною, перед тим, до речі, забула зробити ось це. Бляха, пульт. Це просто геніальний винахід Дмитра, якщо чесно. От, а взагалі хотіла вам розповісти ось про що. По-перше, віддалена робота геть не означає відсутність роботи, тому що сьогодні так багато всього робила, що навіть не змогла прочитати книжку повністю, хоча планувала. Я думаю, що можливо до кінця вечора мені вдасться, але можливо і ні. Хоча читається вона дуже-дуже швидко. Це «Горіха зерня» Доця. Хто часом не знає, це книга року BBC. Вона розповідає про волонтерку з Донецька. Слухайте, я вам скажу чесно, у мене останнім часом загострилось ось це питання, мабуть, тому що я не те, щоб часто, але тепер хоча б не знаю, знаю людей, які з Донецька, власне, родом, так, і от основне питання, основний посил, який у мене до них і взагалі до ситуації, це те, як так трапилось. Тобто, от що було за секунду до, за два дні до, як це відчувалось в повітрі, як це відчувалося в просторі і так далі, тому подібне. Це для мене було такою якоюсь, не знаю, важливим запитанням, якимось дуже дивним, так, я не завжди його озвучую саме з таким посилом,
Тому що, ну, все-таки, не знаю, мені не вдається, мабуть, підібрати слів, які би звучали достатньо адекватно, так, для того, аби якось пояснити, що я саме хочу почути. Це передчуття. І саме те, що я хочу почути, я в всякому випадку зараз на цьому етапі. Авторка цієї книги розповідає, ну, власне, героїня цієї книги, доця, так люб'язно кличуть її. Перші дні була в Донецьку, і от те, як вона це описує, це рівно те, що я хотіла би почути, рівно те, як я це собі уявляла. От, загалом тут буде все, і сміх, і сльози, і справді історія волонтерки з Донецька, людина, яка безпосередньо бачила, як на її очах руйнувалося її місто. Не знаю, що вам сказати, бо це, мені здається, так, аби тверезо її оцінити, треба, аби, певно, пройшов якийсь час, аби не так боліло, не так живо була ця історія. От тому якось так. Я ж читаю, рефлексую, мені прям дуже подобається. Шкода, не так часто я це роблю, як мені хотілося. Я собі влаштовувала сьогодні такі, знаєте, імпровізовані перерви. Так, там, наприклад, 40 хвилин щось поробила, а потім так все, 20 хвилин треба відпочити і бралася читати книжку. От, в принципі, непоганий варіант. Шкодую, що книжку так і не дочитала, і є підозра, що сьогодні вже і не дочитаю, тому що, чесно кажучи, якось так виснажилась за сьогоднішній день, чи нічого особливо не робила, але і справді виснажилась. І, знаєте, я сьогодні задумалась над тим, чому мені не вдається, власне, мабуть, фінішувати цей мій виклик, так, 10 книжок за тиждень, і чому мені останнім часом так важко йдуться книги, тому що, ну, мабуть, ні для кого не секрет, хто стежить за моїм каналом, за моїм інстаграмом, що останнім часом у мене з книгами справді якась біда. Я думаю, проблема в тому, що я дуже багато книжок почитаю, дуже багато паралельно читаю, я вам показувала в першому уроку, і залишу в нього посилання. А так, ну, дуже швидко, але те, скільки книжок зараз у мене на процесі, це 7 книг. 7 книг, незважаючи на 2 електронки. І от зараз, знову ж таки, замість того, аби закінчити їх, я взялася за доцю. Мені здається, що наступного разу, наступний челендж, якщо мені от захочеться провести якийсь челендж, у нас попереду, якщо ви часом не знаєте, ще місяць карантину, тобто ще місяць такого так-сяк, в моєму випадку, тому що я продовжую ходити на роботу, працювати віддалено, але, тим не менш, це, ну, трохи вже не той режим. Тобто, відповідно, я можу собі дозволити трошки більше часу вкрасти на книжки. Так от, я думаю, що наступне, що я для себе започаткую, це буде, мабуть, якийсь, не знаю, челендж, виклик, все, що завгодно, просто дочитати ту всю гору книжок, яку я зараз читаю. Я думаю, що коли звільнюся от від кожної, коли останню закінчу з цих всіх боргів, мені стане якось, знаєте, дихати легше. І, мабуть, от піде оцей, знову, книжковий конвейер, як зазвичай. Ну, в будь-якому разі, сьогодні буду дочитувати її. От не вдалося мені, я планувала сьогодні 2 книжки дочитати. От я так думала, що сьогодні віддалено працюю, відповідно, більше часу буде на книги, а дзузьки не вдалося. Тому, власне, якось так. І от на цій сумній ноті, тому що для мене це вже таке, знаєте, напівзізнання того, що 10 книжок за тиждень прочитати мені не вдасться. От таке напівпервідчуття, те, про що я говорила, так? Тобто, що ти відчуваєш за секунду до. От. І на цій, мабуть, ноті я і завершу. Чи ні? Що так можу зробити на прощання? Аня, 28 років, офіційно дурком.